Здайте кров, здайте плазму і даруйте людям життя. І робіть це частіше. Під таким гаслом цьогоріч проходить Всесвітній день донора крові. У травні 2005 року Всесвітньою асамблеєю охорони здоров'я разом з міністрами охорони здоров'я світу була прийнята резолюція, щоб відзначати 14 червня Всесвітній день донора крові. Чому саме 14 червня? Тому що 14 червня 1868 року народився австрійський лікар Ланштейнер, який відкрив групи крові. Цього року цей день проходить під егідою Всесвітньої організації охорони здоров'я, Міжнародного товариства Червоного Хреста та Півмісяця, Міжнародного товариства з переливання крові та Міжнародної федерації організації донора крові. Кожен третій закарпатець, а це у середньому 8 тисяч щороку, здає кров на станції переливання крові в Ужгороді. 3 тисячі, які понад 40 разів долучалися до донорства, стали почесними донорами, даруючи життя і порятунок потребуючим. Щомиті практично компоненти крові потрібні для порятунку пацієнтів. І ну, якщо брати сьогоднішній період, в якому знаходиться наша держава, то, звичайно, здача крові, формування резерву крові, воно є надзвичайно актуальним. Тому я приношу вдячність всім громадянам, активним сторонникам донорства, мешканцям Закарпатської області, які роблять таку благородну справу. Приєднуємося до привітань наших донорів, які саме дарують життя, надію на порятунок всім хворим, які цього потребують. Оскільки життя людей – це є велике благо, а людина, яка до цього доєднується, це її героїчний вчинок. Вона відчуває себе героєм, суперменом, оскільки може врятувати від 1 до 3 життів. Ще раз висловлюємо щиру подяку. Здоров'я вам і вашим родинам. І думку про те кожного разу, що ви є героєм, героєм в очах порятованої людини. Служба крові Закарпаття охоплює таку мережу. Станція переливання, 5 відділень, які забезпечують заготівлю і переробку донорської крові, та 7 банків крові. Станція – це основний структурний підрозділ служби крові, яка робить заготівлю як донорської крові, так і самої плазми і тромбоцитів. Крім того, ми робимо тестування цієї крові, використовуючи сучасні методи дослідження. Робимо підбір донорів-реципієнтів, тестуємо наявність антитіл вагітних породіль, проводимо плазмофорези, лікування. А відділення переливання крові вони роблять заготівлю в себе в районах. Це, зокрема, в Мукачеві, в Хусті, в Міжгір'ї, в Рахові. Забезпечують кров'ю усі лікувальні заклади краю. Варто додати, донорами можуть стати усі здорові особи від 18 до 50 років. Обов'язково поснідати з гарним настроєм, прийти до нас і взяти з собою посвідку про посвідчення особи. Популяризуємо нашу службу, починається з шкільного віку, оскільки важливо створити світогляд дитині, яка має розуміти, що таке донорство, для чого воно потрібно. Ми приходимо в заклади освітні нашого міста Ужгорода, розповідаємо про це, проводимо дні відкритих дверей в закладі. До нас приходять школярі, вони знайомляться, дивляться під мікроскопом, що таке еритроцит, тромбоцит, як виглядає визначення груп крові. Мобільна станція, автобус, який отримали від угорців, незабаром забезпечуватиме забір крові у різних куточках Закарпаття. Нагадаємо, з 14 травня до 14 червня тривав місячник донорства. Проте кров потрібна завжди. Медики закликають закарпатців бути свідомими і активно долучатися до донорства.